Можливі фінансові втрати, турбулентність в ОПЗЖ та політичні перспективи Оксани Марченко. Вихідним Рада національної безпеки і оборони наклала санкції на 6 фізичних осіб і 19 юридичних осіб. Серед них опинилися народний депутат від опозиційної платформи «За життя» Віктор Медведчук і його дружина, телезірка Оксана Марченко. Як обмеження вплинуть на фінансове і політичне життя подружжя? І чи може Оксана Марченко стати найближчим часом народним депутатом? Дізнавалася Ірина Сайович. Буде накладені відповідні санкції. Причиною обмежень для Віктора Медведчука та Оксани Марченко в РНБО називають фінансування тероризму. Підставою – матеріали СБУ. За 14 кілометрів від нашого кордону на території Російської Федерації знаходиться один із нафтопереробних заводів, який володіє пан Медведчук спільно зі своєю супругою і пан Козак спільно зі своєю супругою. І відповідне постачання паливо-мастильних матеріалів всього заводу відбувається на територію терористам, яких вбивають наших хлопців. Сьогодні Служба безпеки проводить слідчі дії. Ми отримаємо підтвердження фінансування терористичної діяльності так званої ЛНР і як результат підґрунтя для повідомлення підозри представникам компанії. Зараз подружжю на 3 роки заблокували активи, обмежили торговельні операції й виведення капіталу за межі України. Загалом наклали 12 обмежень. Арешт накладений на їх особисте майно. Тобто проживати вони там можуть, да, наприклад, якщо це квартира. А якщо вони захочуть її продати чи якимось чином ще розпорядитися, то це буде неможливо. Не можуть експортні, імпортні операції, не можуть. Якщо в них є літаки, да, тобто сполучення, авіасполучення, там сполучення водним транспортом. В опозиційній платформі «За життя» санкції називають репресіями і, ймовірно, партія може отримати нового бійця у політичній війні з чинною владою. Оксана Марченко заявила про вступ до ОПЗЖ. Тепер вместо одного Медведчука ви отримали ще й Марченка, яка ніколи не стремилась в політику. Но ви не оставили мені вибору. Якщо Марченко захоче балотуватися в народні депутати, то санкції не є для цього перешкодою. Чи вступить у боротьбу на проміжних довиборах у деяких округах 28 березня? Питання поки відкрите. Вона вже не може бути зареєстрована як висуванець політичної партії. Термін вже прийшов, але може балотуватися як саме висуванець. Тобто, якщо партія прийме рішення поступитись її округом, знімить іншого кандидата. Тобто я не виключаю, що вона навіть може балотуватись на цих виборах. Та чи прийме партія таке рішення? Адже нині, по суті, поділена на 2 сили, сумніваються в комітеті виборців. Там є 2 течії, 2 напрямки абсолютно різних. Це група Бойка і група Медведчука. Їхня позиція не співпадає. Через санкції в і без того немонолітній ОПЗЖ може змінитися баланс сил не на користь Медведчука, переконаний політолог Петро Олещук. Можуть бути проблеми, в першу чергу, із фінансуванням його політичних проєктів. А от саме подружжя, ймовірно, не надто відчує санкції у своїх гаманцях, переконаний політолог. З 2014 року, коли він знаходиться під санкціями США, він якось звик до цього режиму, тобто там є відповідні способи, як переводити капітали на інших, яким чином це все приховувати. Під санкції потрапили та роботу не припинили. Деякі мережі, попри рішення РНБО, досі приймають клієнтів. Працюють магазини «Спортмастер». До кас вишиковуються черги. Хоч торгові операції компанії «Спортмастер Operations» заборонили. Саме ця компанія є засновником і власником 99% акцій «Спортмастер Україна». І саме цю компанію звинувачували у фінансуванні конкурсу краси в терористичній ЛНР. Однокласники бізнесу це заперечували. Нині у магазинах заперечують можливе закриття. Не планується закриття, да? Не планується. Ми ж «Спортмастер Україна», тому ці санкції нас не стосуються. Працюємо у штатному режимі, як завжди. Українське санкційне законодавство, на жаль, є недосконалим. І це дуже давно відомий факт, що воно не передбачає ніякої відповідальності, ніякого покарання за порушення санкцій. І зараз над цим ведеться робота. Та які ж наслідки можуть мати санкції для України? Очікувати, що Росія почне повномасштабну війну через Медведчука, не варто. Переконаний політолог Володимир Фесенко. Локальне загострення, збільшення обстрілів – це може бути. Але на що звернув увагу?
збільшення обстрілів, відновлення снайперської війни, мінної війни. Це вже відбулося ще в січні. Найімовірніше, Медведчук і Марченко оскаржуватимуть обмеження в суді. Тим часом у РНБО вже обіцяють нові санкційні сюрпризи. Ірина Саєвич, Віктор Сніжко, 5 канал.